27 листопада – міська оперативна нарада. Кримінальними подіями був насичений минулий тиждень. Велика кількість крадіжок. Злочинців цікавили мобільні телефони і кава. Окрім цього, жовтоводців дурили шахраї. Нетверезий водій скоїв ДТП, а підлітки з'ясовували відносини за допомогою ножа. Про ці та інші події розповідає поліція. Минулий тиждень дався для всієї жовтоводської поліції дуже, скажімо так, напряженим, в зв'язку з тим, що ряд резонансних злочинів, такі як грабежі та розбої, придали нам більше роботи. Хотілося б акцентувати на цьому увагу більш детально, тому що все-таки грабежі та розбої, вони були всі вчинені у громадських місцях, і об'єктом заволодіння даного предметом злочинного посягання все-таки було мобільні телефони у двох випадках, а в одному випадку було заволодіння кілограмом кофе з магазину. По всім цим злочинам особи встановлені, проводиться слідство. Серед таких резонансних злочинів, так у нас було, всі бачили на вулиці Заводській та Кропоткіна, ДТП було вчинено, да, мешканцем сусіднього району, який в стані алкогольного сп'яніння не справився з керуванням, вчинив виїзд на зустрічну полосу, та, де відбулося дорожня транспортна пригода, пострадалих немає, легкі тілесні ушкодження. Все-таки мешканці міста та взагалі водії, які знаходяться, керують транспортними засобами, вони розуміють про те, що керування транспортного засобу в стані алкогольного сп'яніння – це є отягчаючими обставинами при вчиненні будь-яких дорожньо-транспортних пригод, а також безпосереднього керування. І навіть та ситуація, яка в нашій державі, що все-таки усугубляють відповідальність, більш ужесточають відповідальність, люди, які керують транспортними засобами, не звертають на це уваги і продовжують себе вести більш зухвало, більш, скажімо так, не віддають собі відповідальність, не думають про ту відповідальність під час керування транспортними засобами. Також на минулому тижні у нас була надзвичайна пригода. Дитина 16-го року пролила на себе укроп, отримавши при цьому тілесні ушкодження. Да? Опять же, це все залежить від батьків. Батьки, не залишайте своїх дітей без нагляду, тому що все-таки їхнє життя та здоров'я належить на вас, покладена ця відповідальність. Лишили дитину, все зрозуміло, що ненавмисно, але факт лишається фактом отримання тілесних ушкоджень дитиною. Це значний, скажімо, значна пригода, і тим більше діти. Діти є діти, це наше майбутнє. Протягом минулого тижня було встановлено факт зберігання зброї. У мешканця міста Жовтих Вод було безпосередньо вилучено дві гранати від підствольного гранатомету. Причини, що він з собою їх зберігав, встановлюємо. Дані вогнепальні вироби направлені на експертизу, після чого буде розглянуто питання щодо притягнення до відповідальності. Так, у нас буквально за минулу добу також надійшло повідомлення про те, що між раптово виникшою сваркою двох мешканок міста, результатом чого закінчилось ножове проникновення або спричинення тілесних ушкоджень, тобто з проникновенням. Оце, опять же, на фоні якого-то розпиття алкогольних напоїв, на фоні, скажімо, раптово виникшої якоїсь сварки, маємо тяжкі тілесні ушкодження. Особи встановлені, проводиться слідство. На теперішній час потерпіла прооперована, знаходиться в лікарні. В нашому місті з'явилися злочинці, які вчиняють дії, які кваліфікуються як шахрайство. Що відбувається? До квартир наших мешканців, де є неповнолітні діти, заходять особи, які представляються працівниками служби у справах дітей виконавчого комітету Жовтоводської міської ради. Навіть називають ім'я, яке співпадає з ім'ям працівника управління служби у справах дітей. Далі вони кажуть про те, що там якісь кошти треба здати. Все це
має назву шахрайство. Такі дії кваліфікуються як шахрайство. З року в рік повторюються злочинні дії шахраїв. То цукор вони пропонують купити за ціною, яка нижче ринкової, то вони пропонують визволити вашого родича або сина, або онука з поліції, бо він там начебто вчинив чи бійку, чи ДТП. І завжди знаходяться люди, які дослухаються до таких пропозицій, платять кошти, перераховують на картки. Заходять працівники начебто службу соціальних про те, що треба купюри замінити на нові купюри. І завжди знаходяться ті, хто ведуться на це і платять кошти. Ще раз звертаюсь до наших мешканців. В нашому місті, як і в інших містах, дійсно є злочинці, які вчиняють шахрайські дії. Прохання бути обачними і в будь-якому випадку не вестися на такі злочинні дії. По-перше, за все, я вважаю за необхідне вам сказати наступне. Ваші двері відчиняєте ви тільки тоді, коли ви знаєте, в очко дивитесь, хто прийшов, там син чи хто там родич, або по телефону, вам зателефонував, що він до вас іде. Не відкривайте двері нікому. Міський голова Володимир Абрамов висловив подяку дорожньо-ремонтній бригаді КП «ЖРЕО». А ось іншим працівникам цього підприємства дорікнув тому, що використовують робочі ресурси у власних цілях. Хочу ще раз висловити подяку вашим працівникам. Я так розумію, це та сама бригада, яка працювала на поточному ремонті вулиць міста Жовтіводи, яка працювала на кладовищі. Особисто ми приїхали туди несподівано з виконуючим обов'язки. Чудово працюють люди. Я дуже задоволений їхнім. Ще раз вдячність від мене особисто. І звертаю увагу, є у нас інформація про те, що ваші працівники, які в середу начебто не працюють на підприємстві, вони приходять до майстерень ваших і там те, що називається маклі, да, роблять. Тобто заробляють кошти. Я не заперечую заробляти кошти, разом з тим вони працюють на обладнанні, яке належить вашому підприємству. Тоді хай вони сплачують за оренду цього обладнання, за електрику і без питань хай працюють. Чисте місто працює з великим навантаженням. Сміття побільшало, на полігон везуть, вуличний змет, листя, а ще відходи, що залишають по собі люди. У нас в місті в 5 сміття на центральних вулицях нашого міста. Люди, вони доки їх не притягнуть до відповідальності, а то й декілька разів, вони не розуміють, як треба вести себе і що не треба смітити. У нас на бульварі Свободи і на інших вулицях міста Жовтіводи сміття з-під чіпсів, бутилки валяються. Західна Європа, а також весь цивілізований світ пройшов це через штрафи, через покарання осіб, які не розуміли до цього, як треба відноситись до благоустрою міста, де він знаходиться. Прохання буде Сергію Миколаю все ж таки звернути увагу на це. Ми робили колись рейд по бульвару Свободи з працівниками поліції, вийшли, і ті, хто там сидів, розпивали спиртні напої в публічних місцях заборонено, палили в місцях, не встановлених для цього, а також смітили. Були складені відповідні протоколи. Деякий час після цього таких правопорушень не було. Продовження теми кладовищ. Жовті Води планують перейняти досвід Дніпра. Там заборонили встановлювати на цвинтарі столи та скамійки. Те, що зараз робиться на кладовищі Водобут, ну майже вірно робиться. Тобто між могилами відстань незначна, і це дозволяє нам зробити захоронення більших осіб на конкретній площі. Ось тільки раніше робили, тут захоронили, а тут зробили загорожу для там 10 ще осіб, щоб захоронили, коли вони вмруть. Ми всі вмремо колись і для всіх буде місце. Чому всі переживають? Навіщо це робити огорожі? До речі, треба буде ще поміркувати про те, що зробили в місті Дніпро. В місті Дніпро заборонили на кладовищах встановлювати лавки і столи. Дійсно, це що в нас, жахіття язичницькі ще періоду, коли їли на кладовищах і пили і їли, ну що це таке? Що там люди хочуть висидіти і що там їсти на кладовищах? І в тому числі по огорожам. Від кого огороджуєтесь? Там всі, от як на кладовищах в Америці, всі однакові на могильні споруди, абсолютно однакові, ніяких огорож, нема нічого. Все, абсолютно однакові на могильні споруди, всі рівні там.
все. Це треба також, це питання буде, якщо винести на сесію. Кіт в мішку або кролі від виробника. В місті Квітне вулична торгівля. Продають уже не лише молоко, але й м'ясо. З вами лично ми вже кілька разів звертали увагу на те, що з'явилася торгівля м'ясом. Ого, а де? Возле магазина «Маяк», да, возле «Маяка». Да, это были тушки кролей. Ого. Мы подошли, все объяснили. Ну, как бы при нас собрались. Смысла вызывать полицию на тот момент не было, потому что люди развернулись и ушли. Естественно, никто не сказал, кто и что. Это безнаказанность называется, наглеют. Да, но при этом повторно тоже было. Ну, то есть в следующий раз, если мы зафиксируем данный факт, подходить мы не будем. Мы будем сразу вызывать полицию. Ну, пусть разбираются. Фотку, Виктория, сразу фотку сделайте, чтобы потом не отказали, что там не было. Ну да. Что это были не, чтобы не говорили, что это были не кролики, а кабаки. Просто даже не подходя вызвать и подождать, потому что, ну, это уже серьезно. Это серьезно, потому что, если, не дай бог, у нас это в городе будет эпидемия. Кроли болеют чумкой, это же известная история, потому что если это они заболевают, вимирають все кроли. Дорослі жовтоводці почали більше хворіти на ГРВІ. Понад 200 мешканців вже пройшли вакцинацію від грипу. Начинает прививаться население города. У нас уже 217 человек привито. Вот это идут и предприятия, Воздвиг, другие предприятия. Мы, в общем-то, всем идем навстречу. Либо у них прививает свой фельдшер, мы рассказываем, ну, как и они у нас фиксируют, у нас в нашем кабинете, потом прививочном. Либо обращаются к нам, и мы, в общем-то, прививаем полностью всех, кто желает. Ну, есть люди и частным образом сами приходят, прививают и детей, и сами тоже. Поэтому пока еще такого роста нет, и, ну, дай бог, чтобы и не было. Бывает, иногда у нас был подъем, так что у нас до зимы, до Нового года было более-менее спокойно, а потом подъем шел февраль-март. Поэтому, ну, всегда надо быть настороже.